Сьогодні виповнилося 66 років Сергію Заборовському на псевдо Парамон. У вболівальницьких колах він є сакральною фігурою динамівського фан-руху. Здавалося, з командою був Парамон завжди, хоча насправді з 67-го року. Як зараз живе Парамон? І Парамона життя покидало. Минулого року побував у комі, переніс пневмонію, інсульт. Дещо раніше пожежа у хаті, серед іншого забрала усі архіви. Лишилися тільки спогади, за якими можна писати історію фанів «Динамо». Вперше Парамон потрапив на футбол у 67-му 12-річним. Це був матч Кубка чемпіонів «Динамо» з «Селтік». У товариша просто вищий білетик оказався. Там люди машини прозивали, і радіоли, і, в общем, що тільки не віддавали за білет на футбол. А этот лишний билетик как-то судьба свела, что у тебя оказался, и ты пошел? Ну, у товарища оказался лишний билет. А мы подошли к воспитателю и начали его уговаривать. Говорит, а после футбола куда ты будешь ехать? Я говорю, наверное, домой. Место стадиона было. 67-й, да. Мы уже жили на Урицкого, место стадиона было и ближе ехать. Коли Парамон розповідає про своє захоплення, він розквітає. Зрозуміло, що Сергію приносить щастя. І він просить дотримуватися точності у вимірюванні його життя фаната. Скільки? 50, не хочеш? Ні ж. Вот будет 66 лет. Так. Вот считай, что 12 лет я начал ходить на футбол. Все. С 12 лет? Ну. Я тебя понял. Слышишь, Сережа, а хоккей как появился в твоей жизни? Ну, Сокол Киев, в общем-то, это Сокол. Тоже как бы наша родная команда, да? Ну, было такое еще Динамо Киев. Ну, до Сокола. До Сокола было. Я с пионерским галстуком стоял у бортика, подавал эти клюшки игрокам. Я помню. Мне интересно было, как игрокам, я не знаю. Для Парамона зірковий час настав з останнім поверненням в київське «Динамо» Валерія Лобановського. Тоді метр дозволив йому літати разом з командою на виїзні матчі. Парамон певною мірою був віддзеркаленням Лобановського. Такий самий відданий команді і не думав ні про що інше, окрім результату. Так, йому небесний Валерій Васильович, звісно. У мене був дуже прямий контакт з ним. Ну, ладно. Він був великий тренер. Ну, великий без своєго времени. Зараз не усі фани «Динамо» і досі сприймають Луческу. Парамону також важко прийняти фахівця з Румунії, хоча він віддає належне його фаховості. Ребята, ну, не лежало у мене к нему серце, не лежало. Ну, ребята, увидимо. Парамону кортить потрапити на прийдешній матч Ліги Європи з Брюге. Був на грі киян з цими самими бельгійцями Захаскевича. Не хоче, щоб тепер хлопці так само мучилися. Якщо вони зіграють по-другому, то їх треба пам'ятник ставити. Якщо він їх навчить грати, так як він знає. Перед очима Парамона пройшло чимало київських динамівців. Хто ж захопив суперфана своєю грою найбільше? Бишевіт, вважай, головне, Бишевіт. Потім, ну, із Воротніков, Банніков, Рудаков. Я так помню. Шавковський і так далі. Так? Це якщо вратарі взяти, защитники. Защитники. Соснихин, Медведь, Куликовский. За все время, что я болею за «Динамо». Ага. Лавинский. Там потом Демьяненко,
зачинник був неплохой. Лозный, Ващук. Этот. Мундян. Сережа. А? Нападающий. Ну, в общем-то, я помню, в 98-м году... Как... Бывший, ведь, значит, ну, Бочин. Золотой мячик. Шевченко, Ребров. Ну, это уже как бы, то есть, настоящие звезды, да? Да. А тот третий обладатель, Игорь Биланов, допустим, остался? Биланов? Ну, да, ну, это... Кажется, он попал в свою струю. Сегодняшние игроки Киевского «Динамо», они по-своему хороши или как бы им они не дотягивают? Увидим, ребята, увидим. Вот пройдет зима, увидим, що воно буде. Інші види спорту Парамону відкривалися несподівано, як от гандбол, знаменита жіноча команда «Спартак Київ». Я пішов брати білет на «Динамо Київ Фіорентіна». На футбол, правильно? Да, 69-й год. Когда смотрел Кубок чемпионов, гандбол «Спартак Киев», я думаю, надо посмотреть. Я вообще не знал, что есть такая игра, гандбол. Там нарисован сетка и мяч. Все. Я думаю, надо будет пойти посмотреть. Прихожу, пришел я на эти теннисные корты, тогда были. И с тех пор стал болеть за «Спартак». Ну и девчонки, нормально тебе того, да. С олимпийской чемпионки? Ну, олимпийскими чемпионками они потом стали, когда я уже начал за них болеть. Слышишь, ну а ты считаешь, что помогает, в общем-то, ты какой-то, твой, ты тоже как бы посыл свой давал как бы команде, для того, чтобы заряжался? Я думаю, что это не мешает им. У свій 66-й день народження Парамон побажав київським вболівальникам не кидати свої команди на призволяще, хоча локдаун, звісно, стає на заваді. І за словами Сергія, команди вже звикли до порожніх трибун. Що би ти пожелав болельщикам, ну, взагалі, в новому році і собі? Ну, мы тебе желаем на день рождения здоровья, прежде всего, Сережа, чтобы ты. А ты что бы пожелал болельщикам? Болельщикам? Да. Чтобы люди не забывали об этой команде. О «Динамо Киев». Все. Чтобы киевляне не забывали, что они киевляне. Все. Именно, чтобы футболисты не забывали, что они играют за «Динамо». Тоже, да? Болельщики. Болельщики. Потому что тут половина Киева болеет за «Шахтёрами». Руслан Свірін, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».